Майже 157 тисяч бюлетенів та протоколи у середу о 14-й годині доправили представники ЦВК у супроводі правоохоронців до окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 68. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поносили та облікували швидко, адже у другому турі бюлетені набагато менше. Всього два кандидата проти майже 40 у першому турі. 150 пачок – це на 144 дільниці. На першому турі було набагато більше, тому що вони були більші за розміром. Тепер вони невеличкі, там тільки два прізвища. Ми все прийняли, охорона тут дуже все ретельно. Тепер вони будуть здані під охорону в нашому кабінеті. І цілодобовий буде захист їх від представників поліції. У п'ятницю всі 144 дільниці 68-го територіального округу, до якого відносяться міста Ужгород та Чоп і Ужгородщина, отримують бюлетені та протоколи. На кожну дільницю буде виділено приблизно 5 хвилин. Тобто складений графік від 8-ї години ранку до 8-ї години вечора, щоб кожна дільниця, щоб не було черги, щоб не було ніякої сутолоки, у кожній дільниці буде виділений свій час, і вони тоді отримують бюлетені, отримують канцелярі, отримують всякі методичні посібники, отримують допомогу від бухгалтера, консультації і так далі. При підготовці до другого туру були труднощі з формуванням складу комісії. Проблема в тому, що низька оплата від держави за ці два робочі дні, які вони фактично на дільниці проводять під час підрахунку голосів. Чесно, не можу сказати за дільниці, я можу сказати, скільки кожна комісія член отримав за свою роботу. 649 гривень, 49 копійок. Два місяці на перший тур підготовка йшла два місяці. Тобто це все розкласти, все розпосередньо роздати, все організувати, це трошки, я вважаю, що коштує більше. Наразі у складі окружної виборчої комісії ТВО номер 68 – 13 членів. Один очікує заміни. Для порівняння, у першому турі тут працювало 33 чоловік. Тож очікують, що буде непросто. Усі територіальні виборчі комісії укомплектовані повністю.